Державної адміністрації є з нами наживо на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, так, що зараз відбувається? Яка остання є інформація про події вранішні з Полтави? Я вас вітаю. Наразі спецоперація триває. Значить, зловмисники з заручником рухаються, скажімо так, польовими дорогами Полтавської області і очікуємо на завершення спецоперації. Так, а щодо його вимог, він просив, казав, що його не треба карати. Чи якось брали до уваги хтось це висловлення? Дивіться, його одна вимога дійсно, що звільнення його від притягнення до кримінальної відповідальності. Звичайно, цю вимогу виконати неможливо, оскільки його підозрюють у декількох вчинених злочинів. І всі це розуміють, і коли йому надавали автомобіль, основна була мета, щоб вивезти його від громадського місця, від місця скупчення людей, і у найгіршому сценарії, щоб просто не постраждали люди. І наразі це вдалося, ну і фактично наразі чекаємо на завершення спецоперації. І так, ще хочу зазначити про те, що та інформація, що вони вже під'їжджають до Києва або рухаються центральними автошляхами Київ, Харків, трасу М-03, це все не відповідає відповідно дійсності. Тобто він перебуває досі в межах Полтавської області, він не поїхав звідти? Так. Так, пане Олеже, ну ви вже сказали, що триває спецоперація. Взагалі у області зараз якась надзвичайна подія, що там зараз відбувається? Людей якось попереджують, якось якісь обмеження, можливо, вводяться? Що зараз взагалі відбувається у Полтавській області через цю подію? Ну, почнемо. Да, дякую. Ну, відповідно, почнемо з того, що це була планова спецоперація органів національної поліції щодо затримки зловмисника. У нього виявилася граната, він взяв заручника. Головними діями, які були, власне кажучи, здійснені, це перш за все те, щоб місцевому населенню оточуючим нічого не загрожувало, щоб вивести цього зловмисника із вулиць, із, тобто, публічних місць. Це було досягнуто. Ну і наразі вже ми вважаємо, що ця спецоперація знаходиться на фінальному етапі. Створено штаб. Ми, тобто, беремо в ньому участь. Ну і, власне кажучи, чекаємо на дії призначення. Так, пане Олеже, поточнення. Ви кажете, планова спецоперація. Планова в якому сенсі? Тобто, зранку, коли до нього прийшли, ще до того, як він почав погрожувати і взяти зловмисників, чи що? Я не дуже зрозуміла просто. Що, ну, тривали оперативні дії. Ця людина була відомо, що вона підозрювалася у скоєнні ряді злочинів. Ну, а надалі всі інші деталі будуть повідомлені після його вже затримання. Ми відповідно сподіваємось. А так, пане Олеже, ще одне питання до вас. Після подій у Луцьку казали про те, що у декількох регіонах посилюють заходи безпеки. Полтавська область входила до цих регіонів? Я хочу зазначити, що ці події в Луцьку, які трапилися на Полтавщині, жодним чином не відповідно пов'язані, бо це фактично злочинець, да, зловмисник, якого підозрюють у скоєнні злочинів, якого правоохоронці намагалися затримати. Да? І, власне кажучи, ми маємо те, що дана спецпраця ще відповідно триває. Події у Луцьку – це зовсім інший характер, але, звичайно, що захоплення заручників може бути розцінено, в тому числі, як і відповідно терористичний акт. От цю вже відповідну кваліфікацію будуть надавати під час досудового розслідування. Ну, тобто про посилення якихось безпекових заходів у Полтавській області поки що не йдеться? Наразі ні. Звичайно, що після завершення спецоперації всі події будуть проаналізовані. І надалі будуть зроблені висновки щодо подальших дій, щодо подальших відповідно кроків. Дякую. Олег Синьогубов, голова Полтавської обласної державної адміністрації, був із нами наживо, розповів нам дуже...